Іспанські фермери вимагають обмежити імпорт зерна з України, бо через це його вартість на внутрішньому ринку знизилася майже на 50% за останні кілька років, нарікають у місцевій профспілці фермерів. І просять захисту у Євросоюзу. У Болгарії теж вважають, що українські продукти погано впливають на місцеве виробництво, а обсяги постачань лише стрімко зростають. Тому тамтешні птахівники теж просять Єврокомісію вжити заходів. І ми долучаємо Тараса Висоцького, першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України, до ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Вітаю! Отже, іспанські фермери вимагають обмежити надмірний імпорт зерна з України. А в чому і виявляється оця надмірність? Яка частка ринку то є українське зерно? Насправді, якщо ми подивимося на обсяги експорту з України Європейського Союзу, в тому числі Іспанії, то зрозуміло, що наша частка порівняно з виробництвом є незначна. І вона є менше 10%. Тому що в самому Європейському Союзі також достатньо багато зернових виробляється. Тому, говорячи на якісь ринкові цифри і на об'єми, очевидно, що українське зерно не має такої ваги чи об'єму, що взагалі, українське зерно, воно реалізується на міжнародних ринках по світових цінах. І завжди так було. Оскільки ми великий експортер, це правда, але знову ж дуже багато є інших експортерів, виробників в світі, тому міжнародна ціна формується на біржах і вже по факту акцептується нашими фермерами, які туди продають. Тому з врахуванням цих факторів і об'ємів, зрозуміло, що не може українське зерно суттєво впливати так на ціну в конкретному випадку. Дійсно, коли були блокади 2022 року, коли повністю був зупинений експорт зерна з України, тоді світові ціни на продовольство виросли в цілому в той період на 35%. Але це була інша ситуація. Тоді просто була повна зупинка. І тоді український фактор спрацював. А так, в умовах постійної торгівлі, стабільної, то ми просто приймаємо ринкові умови і постачаємо туди, де є попит, де є покупець. А тоді що, у цих мітингах є політична складова? Треба зрозуміти, що завжди є декілька аспектів. У фермера європейського є багато факторів, які впливають на внутрішню продуктивність і на внутрішню прибутковість виробництва. Є різні регулювання Європейського Союзу, які можуть створити додаткові витрати. Ми бачили хвилю мітингів європейських фермерів цієї зими, пов'язане з спільною аграрною політикою, з зеленим курсом і з додатковими вимогами. Є регулювання акцизу на дизельне паливо також, яке різниця в європейських країнах. Виглядає на сьогодні ситуація так, що дійсно іспанському фермеру є певна скрута, тобто не найкращий рік, чи не найкращі показники. І тут формується таке бачення, щоб знайти, ну, скажімо так, сленгово винного, так. Але це точно не пов'язано з українським фермером чи з доступом до української продукції. Що, ми, спілкуючись, говоримо і показуємо, що є різні фактори. І треба, перш за все, оцінити вагу внутрішніх рішень, які в них приймаються, і погоднього фактору. Ми знаємо, що цього року багато викликів є через погодній фактор на конкретного фермера. Але не пов'язувати все з українським. Це така наразі негарна тенденція, яка абсолютно не відповідає дійсності. І ми будемо продовжувати роботу, щоб показувати на цифрах і фактах, яка дійсно роль українського зерна в світовій продовольчій безпеці. Оцінюючи роль зерна, протести проти зерна з України знову можуть поширитися на низку країн Європи? От які прогнози, на які саме? Тут цього року багато викликів погодних було в різних країнах Європи від посухи до повені, як ми бачимо. Тому насправді зараз будуть фіналізуватися кінцеві зернові баланси в кожній країні. І не виключаємо, що навпаки буде досить великий запит на українське зерно. Не протести проти, а запит. Тому що, знову ж, тваринництву чи іншим секторам потрібно працювати в всіх країнах.
А цього року знову ж з виробництвом є багато питань в самому Європейському Союзі. Тому з рахуванням цього фактора все-таки ми не передбачаємо якихось подальших кроків в межах інших європейських країн, пов'язаних безпосередньо з українським зерном. Тоді перейдемо до українських яєць. Протестують фермери проти них у Болгарії. Тамтешній аграрний міністр наголошує, що їхній імпорт з України за півроку 2024 зріс у п'ятеро. Яка природа такого зростання? Тут є декілька аспектів. Ми дійсно аналізували це питання, ми бачили цей запит. Перша – порівняльна база. Якщо ми подивимося на абсолютні об'єми, то експорт українських яєць до Болгарії, він є меншим, ніж експорт європейських країн і інших яєць до Болгарії. Тому наша частка там залишається меншою. Друге, просто фокусу не було через логістичні питання, через побудування інфраструктури, тому порівняльна база низька. То порівняно з тим періодом, коли експорт тільки налаштовувався, коли запит від болгарських покупців тільки з'явився. Тому це недоречне порівняння, і говорить про 5 разів, з періодом, коли експорту майже не було. І друге, і третє, Болгарія на сьогодні все рівно залишається експортером яєць. Тобто вони більше експортують, ніж імпортують. За таких умов сказати, що знову ж якась українська продукція є визначальним фактором на ринку, неможливо з жодної економічної точки зору. А можливі обмеження українського експорту до країн ЄС без рішень Єврокомісії, якщо таких дозволів чи квот не буде? Наскільки от восени можливе повторення сценаріїв минулорічних блокувань кордонів? З правової точки зору і з точки зору права Європейського Союзу, Європейський Союз є єдиним спільним ринком, рішення торгівельні можуть прийматися виключно на рівні Європейської комісії. Всі інші рішення є поза правовим полем. Ми, на жаль, є свідками чи були свідками прецедентів, коли такі рішення приймались в односторонньому порядку певними країнами. Нагадаю, що на базі таких рішень Україна звернулася до Світової організації торгівлі щодо протиправності таких рішень. Там довга процедура, але це є підтвердженням того, що це протиправні такі рішення. І чітко зазначила, що, надіємось, таких прецедентів більше не буде. Тому з правової точки зору тільки Європейська комісія має право приймати рішення, які діють в межах Європейського Союзу з питань торгівлі, оскільки це єдиний ринок. Одноосібно країни такого права не мають. Маємо ще хвилину. Експортні шляхи, коротко, які в пріоритеті? Експортна логістика, вона переналаштувалася на такий найбільш ефективний напрям – це водний транспорт. Перш за все, порти Великої Одеси, також Дунайський регіон. Це 85% плюс експорту української агропродукції. Тенденція залишиться і надалі такою ж. Ми бачимо, що майбутні місяці наголос буде знову ж на перш за все експорт водним транспортом, потім на другій позиції залізниця і на третій автомобільний транспорт. Всі види важливі, всі доступні, але абсолютна більшість – це експорт водними шляхами, Чорним мором та через Дунай, також з транзитом через Чорне море. Ця картинка буде збережена на найближчий період. Пане Тарасе, дякую за ваш час і за розповідь. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.